Де є моя пікіця мале? Де є моя дусіця? Моякі мале? І сі гладен, бибо моя. Бибо моя, дусе моя. Сречіця моя, сречіця. Руче моякіця, руче бибо моя. Руче моя лутка била. Моя лутка била руча. Де є моякіця, де є пілька моя, пілька? Моякі, мале, моякі, де є моя бибіця? Десь якіці, десь, десь, а де руча, кіце, руча моя душа, руча моя душа, а? Моя пілька, биба моя, у мазуляк мой, мазуляк. Мажа моя, пількіця моя, пількіця моя, пількіця. Ага, ти моя пількіця. Дядя, не, ми по нему не сидиш, то си така. По нему не сидиш, не. Ти си моя кіця, поєсі моя кіця. Моя пількіця, беба моя. Не мажі мала кіцю, мажі, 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 мажі. Мажі, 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 макіцю, мало. Айде, руча, лакіць, айде. Айде, руча, кіце, руча. Руча, моя душа, биба моя. Де є моя биба? То моя биба. То моя биба, то моя душа. Єсте? Моя акіця, мало, акіця. Акіця, акіця, мой грічко. Ти зі мой малий грічко. Грицько, грицько, само да си грицкаш. Моя пилкица. Моя душа, мала душа, душа. Душа, мала душа, душа, беба моя. Мазуляк мой, мазуляк. Ясте мазуляк. Мазуляк, мазуляк, мазуляк. Айде ти ручаш. Айде, сачи, да си дам на твою корпицу. Айде, айде, беба.